Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі ICM Plastic Model Kit. В цьому відео я познайомлю вас з новинками квітня. Отож, не зволікаємо, а переходимо до наших новинок. Перша новинка – Model A стандарт Phaeton з м'яким верхом у масштабі 1:24. Автомобіль 1930-х років. У 20-х роках 20-го століття американський підприємець та конструктор автомобілів Генрі Форд розпочав розробку нової моделі автомобіля для заміни відомого модель Т, який до цього випускався вже протягом 18 років. Згідно з легендою, перший малюнок майбутнього автомобіля виконав син Форда. Принаймні, саме він зробив ескізи варіантів оформлення радіатора та панелі приладів автомобіля. Перший екземпляр нового автомобіля, що отримав позначення Model A, було виготовлено 20 жовтня 1927 року, а серійне виробництво розпочалось у грудні ж цього року. Протягом серійного випуску Ford вносив зміни в конструкцію автомобіля, основні з яких були пов'язані з встановленням більш шмільського кузова та покращенням його зовнішнього вигляду. Автомобілі, що випускались після 1930 року, мали змінений зовні радіатор, нову форму передніх коліс, крил та зменшені колеса. Покупцям пропонувався великий ряд різноманітних модифікацій, серед яких можна було вибрати різні типи кузова – купе, кабріолет, седан, фаетон, родстер, пікап та інші. Виробництво Model A закінчилось в 1931 році. Усього їх було випущено 4 849 340 автомобілів усіх варіантів. В наборі присутня декаль з номерними знаками американських штатів. Друга новинка – «Козак-2» – Державна прикордонна служба України у масштабі 1:35. У 2009 році українське підприємство «Науково-виробниче об'єднання «Практика» виготовило прототип бронеавтомобіля, який отримав назву CRM-1 – «Козак». Внаслідок ряду причин його серійне виробництво в той час розпочато не було. Згодом, вже в 2014 році, на основі CRM-1 «Козак» фахівцями практики було розпочато проєктування нового бронеавтомобіля на шасі вантажівки Iveco Eurocargo. І весною 2015 року з'явився варіант, що отримав назву «Козак-2». Цей бронеавтомобіль належить до бойових машин класу МРАП – спеціальних транспортних засобів, створених для захисту екіпажу від підриву на мінах та від засідок. Бронювання забезпечує захист екіпажу від вогню стрілецької зброї калібром 7,62 мм. Для екіпажу і десанту встановлено протитравматичні сидіння з п'ятиточковими ременями безпеки. Варіантами озброєння «Козак-2» можуть бути кулемети різних типів. Бронеавтомобілі, що перебувають на оснащенні Державної прикордонної служби України, мають в якості озброєння великокаліберні кулемети ДШКМ. Такі кулемети є високоефективним вогневим засобом та можуть успішно вражати навіть броньовану техніку. Набір комплектується фототравленими деталями та має 5 варіантів маркування бронеавтомобілів Державної прикордонної служби України. Третя новинка – Кранкенпанцерваген – німецький санітарний бронетранспортер з медичним персоналом періоду Другої світової війни у масштабі 1:35. До складу взводів ротбатальйонів Вермахту входили бойові медики, які надавали безпосередню медичну допомогу пораненим. У піхотних ротах також були окремі унтерофіцери медичної служби, а на рівні батальйонів за централізовану медичну допомогу відповідав військовий лікар. Бойові медики Вермахту також займалися евакуацією поранених до пунктів першої медичної допомоги або пунктів збору. Для евакуації могли використовувати броньовані транспортери, один з яких був спеціальний медичний бронетранспортер СДКФЗ-251-8. Він також позначався як Кранкенпанцерваген. Цей бронетранспортер міг перевозити різну кількість поранених, для чого мав всередині спеціальні ноші та сидіння. Також зверху корпусу встановлювались напівкруглі рейлінги для тенту, що захищав від негоди. Броньовані медичні автомобілі-транспортери входили до складу штабних рот. Для візуальної відмінності від інших транспортних засобів ці транспортери мали великі знаки з червоним медичним хрестом. До набору входять дві фігури бойових медиків, фігура військового лікаря, фігура пораненого та бронетранспортер СДКФЗ-251-8. Набір дозволяє показати сцену підготовки пораненого до евакуації в умовах бойових дій. Четверта новинка – японські пілоти та наземний персонал періоду Другої світової війни у масштабі 1:48. Авіація імператорської Японії часів Другої світової війни організаційно входила до складу сухопутних військ та військ морського флоту. У 1940 році
Авіаційні підрозділи армії налічували 36 винищувальних, 50 бомбардувальних та 29 розвідувальних ескадрилей, а їх особовий склад налічував 33 тисячі офіцерів та солдатів. У функції армійської авіації входила підтримка сухопутних підрозділів та боротьба з авіацією противника. Структурно вона складається з 5 повітряних армій. Кожна мала певний визначений район бойового застосування. Задля кращої координації між армією та військово-повітряними силами на кожному з театрів бойових дій авіаційні підрозділи підпорядковувались відповідному сухопутному командуванню. Уніформа особового складу японських ВПС повторювала уніформу армії, тільки з голубим кольором для певних елементів одягу. Спеціальна льотна уніформа японських пілотів поділялась на літню та зимову. Знаки військових звань могли носити на рукавах або на грудях. До набору включено 3 фігури пілотів та 2 фігури технічного персоналу японської авіації періоду Другої світової війни. Фігури показані у сцені підготовки до бойового виліту. Остання новинка – М8А1 аеродромне покриття США у масштабі 1:48. Для швидкого будівництва тимчасово злітно-посадкових смуг інженерними службами США створювалися різні варіанти аеродромного покриття. Аеродромні сталеві плити М8А1 застосовувались у В'єтнамській війні у другій половині 60-х та на початку 70-х років. Їх монтаж здійснювали інженерні підрозділи армії США. Плити з'єднувались між собою або в шаховому порядку, або в ряд, і дозволяли будувати або окремі невеликі площадки, або аеродроми значних розмірів. Найчастіше такі покриття використовувались в армійській авіації. На створених таким чином площадках могли базуватися різні літальні апарати, наприклад, бойові гелікоптери «Кобра», легкі штурмовики та літаки спостереження «Бронко» або «Скаймастер». Також на подібних площадках експлуатувалися добре відомі B-26K «Counter Invader». Розмір складених сплит площадки 153 на 245 мм. Цього достатньо для розташування більшості варіантів літаків або гелікоптерів періоду В'єтнамської війни у масштабі 1:48. Набори плит можливо поєднувати між собою та будувати аеродроми будь-якого розміру. Крім цього, в нашому асортименті наборів фарб з'явилося 2 нові позиції – японські пілоти періоду Другої світової війни та американські автомобілі 30-40-х років. Це були новинки квітня. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. А ще у нас з'явився TikTok, посилання на який ви знайдете в описі.